Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Яна Степаненко. І про головні події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Нелегальні рейси. У Дніпрі перевіряли транспортників. Підпільний перевізник відмовився від пасажирів. Чи правда, що культурно-спортивний комплекс «Шинник» закривають? До капремонту центрального мосту міська влада планує повернутися у 2021 році. Зроби селфі і отримай приз. Акція в історичному музеї Яворницького. І про все це більш детально. Уряд виділив по 200 тисяч гривень сім'ям 11 загиблих українців внаслідок авіакатастрофи в Ірані. Про це заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук на засіданні Кабміну. Матеріальну допомогу нададуть до утримання родинами всіх страхових виплат. Крім того, рідні і близькі можуть розраховувати на необхідну юридичну та фінансову підтримки. Ми розраховуємо на те, що вже там протягом тижня вони будуть виплачені. У Дніпрі підпільний перевізник відмовився від пасажирів. Поліція та фахівці Укртрансбезпеки знайшли місця, де вантажаться нелегали. У рейд вийшла і наша знімальна група. Перша маршрутка на вокзальній площі. Автівка без пізнавальної таблички. Крім того, поліція виявила у ній прострочений вогнегасник. Це означає, що у разі займання водій не зможе загасити вогонь. Далі учасники рейду перевіряють аптечку. Там перелік лікарських засобів вище, вона насичена. Вас потрібно замінити. Потім поліцейські переходять до перевірки технічного стану автівки. У вас на передній осі встановлено різний тип гуми. Правильно, колесо пробите. Я розумію, але ви зараз планували виїзд чи не планували виїзд? Ні, я собирався їхати на СТО. Водій не розгубився, прямо на місці замінив колесо. Поліцейські зробили йому попередження лише за неповну комплектацію, адже інше порушення шофер усунув зразу. На тій же площі й друга машина. Біля неї пасажири, які зібралися їхати до Харкова. Водій, аби уникнути перевірки, сказав, що не займається перевозками і нікуди їхати не збирається. Тому у поліцейських немає підстави для складання адміністративного протоколу. Біля торговельного комплексу Слов'янського ще один автомобіль без позначок. Водій налаштований агресивно. У вас є доказательства того, що ця машина виконує регулярні перевозки? Після довгої розмови чоловік погоджується показати всі документи та впускає до автівки. Поліцейські стають до роботи. Треба її замінити. Вона є в наявності, але ще раз вашому перевізнику або вам особисто потрібно передивитися весь перелік лікарських засобів, які знаходяться в ній. Вогнегасник та всі документи в порядку. Весь час біля маршрутки чатували пасажири, чекали рейси на Кременчук. Все нормально. Їздила і буду їздити. У профспілці перевізників Дніпра кажуть, що підпільні перевізники – нагальна проблема. Їх складно виявити, оскільки оформляють документи на нерегулярні перевезення, а насправді перевозять пасажирів на регулярній основі. У випадку перевізників на Кременчук вони мають документи на нерегулярні пасажирські перевезення, їдуть окольними сілами, оминаючи системи рубіж, аби не мати змогу бути зафіксованими в автоматичному режимі по регулярному здійсненню пасажирських перевезень. І ми вимушені вручну фіксувати факти відправлень і Укртрансбезпеці передавати ці дані. Укртрансбезпека буде вже реагувати на це, відповідно виписуючи постанови на підприємства, що здійснюють ці перевезення. Учасники рейду відправляються на автовокзал, аби показати, який вигляд мають легальні перевізники. На автівці табличка з маршрутом. Водій люб'язно надає всі документи, хоча на перевірку не очікував. В машині автомобільна аптечка та два вогнегасники. Водій має страховку та у всіх пасажирів квитки. Сьогодні у нас була здійснена рейдова перевірка транспортних засобів, маршрутних транспортних засобів, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів. Наша мета – перевірити їхній технічний стан, щоб він був
нормальному стані, щоб безпечно можна було перевозити пасажирів. Експерти наголошують, вирушаючи в подорож, зважайте на перевізника. Нелегальні компанії не дають жодної гарантії на безпечну поїздку. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині майже 96% медичних закладів стали комунальними некомерційними підприємствами. Це одна з умов медичної реформи, яка покликана покращити якість медичних послуг і змусити заклади конкурувати за пацієнтів. Тепер медустанови будуть фінансуватися через Національну службу здоров'я України. Для цього лікарні мають укласти договір з НСЗУ. Дедлайн 1 квітня 2020 року. Тільки тоді медзаклади отримають державні кошти за програмою медичних гарантій. Раніше система фінансувалась за принципом гроші йшли за ліжко-місця. Тобто, якщо в тебе більше ліжко-місць, в тебе там більш або більше штат, або більше приміщень, в тебе більше коштів. Зараз в центрі системи у нас пацієнт, і гроші йдуть виключно за пацієнтом. Тобто, ту клініку, яка надає найкращі послуги, де привітні усміхнені лікарі, яку обирають пацієнти, та клініка буде отримувати від нас більше коштів. Зараз ми маємо трошки такий не дуже гарний відсоток по забезпеченню комп'ютерами, але я, дякуючи облдержадміністрації, департаменту охорони здоров'я, є інформація про те, що прийнята програма і є виділені кошти. І зараз багато хто знаходиться в процесі закупівлі, і ми розуміємо, що ми встигаємо, тобто все під контролем, ми розуміємо, що до лютого місяця ми встигнемо. Грип прогресує, проте епідемії немає. За другий тиждень нового року у Дніпропетровській області зафіксовано майже 9 тисяч захворювань на грип та вірусні інфекції. Порівняно з минулим тижнем кількість хворих зросла на 11%. Серед недужих 70% – діти, більшість – шкільного віку. Лікарі радять громадянам не переоцінювати свої сили та вчасно звертатися за медичною допомогою. Не переоценивайте, как бы так, свои силы. Если вы заболели, пожалуйста, важно в первый же день обращаться за медицинской помощью, потому что только врач может назначить вам правильное и квалифицированное лечение. Он будет определять, какие препараты вам нужны, то ли это будут специфические противовирусные, то ли антибактериальные. Он будет оценивать вашу тяжесть состояния и принимать решение о необходимости госпитализации. Понад 60 мільярдів гривень податків та зборів надійшло до бюджетів всіх рівнів від Дніпропетровської області у 2019 році. Про це сьогодні на прес-конференції повідомила виконувачка обов'язків начальника управління Державної фіскальної служби в регіоні Ганна Чуб. За її словами, надходжень на 53% більше, ніж у 2018-му. Внесок Дніпропетровщини до державного бюджету – 35 мільярдів гривень, до місцевих – понад 25 мільярдів. Нова податкова служба проти наповнення будь-якими заходами, будь-якою ціною бюджету. Важливо, що збільшення надходжень відбувається не за рахунок тиску на бізнес, а завдяки ефективному впровадженню нових підходів адміністрування податків. Саме цими правилами користується команда нової податкової служби нашої області. І ми дуже вдячні громадянам та бізнесу, які сумлінно сплачують податки. Адже сумлінна сплата податків – це приклад високої податкової культури. Викладачі та батьки дітей, які займаються у творчих колективах «Шинника», б'ють на сполах. Їх налякав проєкт рішення міськради про ліквідацію культурно-спортивного комплексу. Влада переконує, йдеться виключно про ліквідацію комунального підприємства як юридичної особи. Весь майновий комплекс планують передати іншому підприємству. Закривати «Шинник» та виселяти розміщені в ньому творчі колективи ніхто не збирається. Працівники та вихованці «Шинника» не на жарт перелякались, коли побачили на сайті Дніпровської міськради проєкт рішення про ліквідацію комплексу. Якщо його продадуть в частні руки, то прийде господар і скаже, що ви мені не потрібні. Тут я хочу зробити тут, може бути, щось на своє усмотрення. Тобто ви мене не устраюєте, мені не потрібні колективи, я, може, щось хочу інше зробити. Тобто ми можемо оказатися з колективами з багатолітньою історією,
хорошие, качественные коллективы, мы можем оказаться просто на улице. У культурно-спортивний комплекс «Шинник» приїздять займатися діти з різних районів міста. Тут багато гуртків та творчих колективів. Олександрі 14 років. Дівчина з 5 років займається народними танцями в «Шиннику». Якщо закрою ДК «Шинник», мені просто, ну, це єдиний мій дім, ну, як дім. Это коллектив мой родной. Я же говорю, я занималась с 5 лет, и у меня здесь полностью, ну, почти вся моя жизнь в этом дворце. Доньці Наталі 9 років. Дівчинка займається танцями, уже виступала за кордоном. Мати хвилюється. Успішний колектив з багаторічною історією може просто завершити своє існування через відсутність приміщення. Ми хочемо, щоб наші діти культурно розвивалися. Якщо шинник закроють, дітям нікуди йти. Іти в школи, в кружочки, це зовсім не то. Коли дитина знаходиться в школі, кружочок, він як в школі. А сюди він приходить, він росте тут. Здесь какое-то даже атмосфера совсем другая. Керманич міста заспокоює. Борис Філатов каже, інформацію неправильно зрозуміли. За його словами, культурно-спортивний комплекс закривати не будуть. Внимательно читайте проект розпорядження, который висит на сайте городского совета. Там идет речь исключительно о ликвидации юридического лица. Никто не собирается закрывать спортивный комплекс, обижать детей, обижать родителей, разгонять кружки. Это не соответствует действительности. Идет речь просто о передаче имущественного комплекса по документам в другое коммунальное предприятие. Рішення щодо Шинника депутати планують прийняти на сесії 22 січня. А працівники та вихованці планують до цього часу виходити на мітинги і відстоювати свій культурний осередок. Олександра Філь, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». У 2021 році міська влада планує повернутися до капремонту центрального мосту. Збираються оновити з'їзди та шляхопроводи. Перший етап завершився у вересні 2019-го. Він запам'ятався мешканцям Дніпра квестом, як дістатися на роботу в об'їзд мосту. Та парі щодо завершення ремонту між міським головою Борисом Філатовим та президентом Володимиром Зеленським. Это у нас была выполнена первая часть, еще есть вторая и третья, которая, скорее всего, будет выполнена, я думаю, в 2021 году. Это уже съезды с автомобильного моста номер 2 на правый и на левый берег, в том числе ремонт этих непосредственных путепроводов, которые ведут к самим съездам. У Дніпрі на гривню підвищився проїзд у маршрутках. Наразі з гаманця доводиться викладати 8 гривень. Пасажири обурені і подали до місцевої влади петицію проти здорожчання. У короткий строк вона набрала майже 2000 голосів. А громадські активісти навіть подали позов до суду. Чи здешевшає проїзд у автобусах Дніпра, дізнавалися журналісти «Відкритого». Заяву подала організація «Громадський контроль». Перший суд вона виграла, натомість міська влада подала апеляцію. Тепер вирішувати, хто правий, буде суд апеляційний. Громадський активіст Денис Селін запевняє, підвищення ціни на проїзд неправомірне та не враховує інтереси мешканців. Нас завіряли, що буде окреме обговорення по кожному маршруту їхньої вартості. Зараз у нас вийшло, що єдина ціна фактично на весь город, тобто 8 гривень, і логіки в цьому, ну, я не бачу, тому що різна длина маршруту. Активісти запевняють, розрахунки, на основі яких було проведене підвищення, не актуальні. А процедура реалізації рішення з порушеннями. Міська ж влада іншої думки. Підставою для його виконання є все одно зміна економічної діяльності перевізників, яка від них не залежить. На момент прийняття 7 гривень, вартість палива була 24 гривні. Так. На сьогоднішній день вона 27. Тарифи на проїзд у громадському транспорті мали підвищити ще торік. Тоді активісти виграли справу в адміністративному окружному суді. Рішення про здорожчання проїзду було визнане неправомірним, але міська влада подала апеляцію. До неї долучили ще 2 перевізники, однак несподівано вони відізвали її. Сьогодні, 14 січня, вони вирішили сказати, що вони відзив написали помилково. Тобто це досить дивна поведінка, і я вважаю, це тиск міської влади на перевізників, тому що ось такі дивні бажання одного і того ж директора міняти свою точку зору, ну, викликають питання протягом тижня, він туди-сюди коливається. За законодавством, письмовий відзив має бути поданий за 5 днів до засідання суду. Через порушення строків та неможливість учасників повноцінно ознайомитись з матеріалами справи, судове засідання перенесли на кінець січня. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».
обережно, шахраї. У Кам'янському двоє чоловіків скоїли розбійний напад на місцевого жителя. Зловмисники були одягнені у спецодяг газової служби та представились її працівниками. Це дозволило їм вільно потрапити до квартири. Вони пригрозили господарю пістолетом, побили його та вкрали гроші. Наразі поліція намагається встановити особи злочинців. Побив сина. Матір зафіксувала на відео, як батько гамселив 11-річну дитину та звернулася до поліції. Там відкрили кримінальне провадження за статтею «Побої та мордування». Чоловіку вручили повідомлення про підозру. Поліція закликає громадян, які стали жертвою домашнього насильства, не замовчувати злочин, а одразу звертатися до правоохоронців. Для протидії домашньому насильству в поліції Дніпропетровської області працюють спеціальні мобільні групи. Туманна завіса парить з фруктовим ароматом. Останнім часом вейпи – один із різновидів електронних сигарет у тренді серед молоді. Модне захоплення навіть переросло в субкультуру. Виробники запевняють, вейпи не мають нікотину та смол, тому це безпечна альтернатива традиційним цигаркам. Чи насправді електронні сигарети не шкідливі для здоров'я, дізнавалися наші журналісти. Дніпрянин Олександр парить вже півроку. Каже, вейп обрав як альтернативу звичайним цигаркам. Донедавна був переконаний, у випаровуваннях електронних сигарет нема шкідливих продуктів, а значить і шкоди. Проте останнім часом думку змінив, бо став помічати розлади здоров'я. Я заказав в Китаї вейпи, там стоїло 100 грн, вроді, це бутилочка. Коли приїхав к нам в Україну, я закурив один раз, і після перших використань вже я почував себе не дуже добре. І взагалі були різні болі в горлі. Болі в горлі і кашель, тому вирішили бросити це діло, більше не пользуватися їм. Реалізаторі вейпів радять не купувати пристрої сумнівних продавців і тим паче на сайті. Кажуть, під час покупки електронного девайсу треба звертати увагу передусім на упаковку. Перше, на що потрібно звертати увагу, це на упаковку. Ні на її форму, ні на її цвіт, а на качество печаті. Тобто, потрібно просто посмотреть на нее зблизька. Если мы будем видеть, что все вот эти линии, все изображения, которые есть, тексты, шрифты и все остальное напечатано, грубо говоря, с песком, то есть качество печати невысокое, ну, скажем так, вызывает сомнения, то это опять-таки первый признак того, что стоит задуматься, а то ли я покупаю. Медики ж пропонують взагалі відмовитися від е-цигарок, адже за останніми дослідженнями вони не такі безпечні, якими вважаються. Рідина у пристроях налічує понад 30 токсичних хімічних інгредієнтів. Вейпінг може викликати депресію, підвищує ризик розвитку астми, бронхіту та раку легенів, застерігають лікарі. При курінні вейпа або паренні його, теж, звісно, є достатньо багато веществ, які не просто хімічно вредні для організму, але і канцерогени, тобто викликають образування рака в організмі. Причому рак – це може бути як у молодих людей, так і у постарше. Торік в Америці від куріння вейпа померли понад півсотні людей. Там планують заборонити усі електронні цигарки з добавками та ароматизаторами. В Україні ж поки не йдеться про заборону. Уряд пропонує лише прирівняти вейпи до тютюнових виробів, обмежити їхню рекламу та заборонити купувати у громадських місцях. Продаж електронних цигарок не обмежений віком. Електронний девайс може придбати навіть школяр. Проте курити його чи ні – особиста відповідальність кожного перед своїм здоров'ям. Микита Шмалько, Євген Коденцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Перекриють проспект Яворницького. Це має статися найближчими вихідними – 18 та 19 січня. Про це повідомляє на своїй сторінці у соцмережі заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. В районі будинку номер 24 перекриють рух першого трамваю та рух транспорту по непарній стороні проспекту. Це пов'язане з монтажем крану, який потрібен для продовження будівництва метро. Тож водіям слід планувати свою поїздку заздалегідь. Поки проспект Яворницького буде перекритий, можна пішки дістатися до історичного музею імені Дмитра Яворницького. Цими вихідними тут музеям Selfie Day. Дніпряни та гості міста матимуть нагоду зробити цікаві селфі на фоні дзеркал, розставлених у залах. Потім музей обере переможців, вони отримають подарунки. Музейники запрошують не тільки на селфі-акцію, а й до самого музею, де можна побачити цікаві виставки, навчитися бути гідом і насичено провести вихідні з родиною.
Це міжнародний день селфі в музеї. Він відмічається багатьма музеями. Це такий флешмоб по всьому світу. І дійсно музей приєднується до таких подій, які дуже великі і масштабні. І вже це стало такою традицією. В музеї проводиться такий флешмоб. Селфі в музеї, можна прийти до музею. Ми навіть обладнали залу спеціально для селфі. Це буде таким приємною несподіванкою. Приходьте. Півсотні змарнілих папуг знайшли у лісі. Вони хворіють на вірус, який позначається на пір'ї, воно випадає. Через те, що папуги втратили товарний вид, скоріш за все, їх позбулися торгівці. Птахів намагаються врятувати зоозахисники. Хоча папуг знайшли на Харківщині, допомогти пірнатим одужати можуть і мешканці Дніпропетровщини. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.